сьогодні в нас така, знаєте, робоча координаційна зустріч тих партнерів, які працюють у різних гуманітарних проєктах, але їх об'єднує, власне, одна тема – це гуманітарне реагування на виклики війни, пов'язані з тими кризовими ситуаціями, що впливають на дітей. І от, власне, цей компонент гуманітарний називається «Захист дітей» або «Child Protection», як звикли про це говорити міжнародні донори. І от сьогодні ми будемо говорити про результати одного з таких проєктів, який виконувала з березня місяця по липень Кіровоградська асоціація громадської ініціативи, а саме екстрене реагування для задоволення потреб психосоціальної підтримки постраждалих від конфлікту та переміщених дітей та членів їх сімей в Україні. Але в нас є цілий кластер, який входить Child Protection, і це ЮНІСЕФ, і це також гуманітарна організація з розмінування, міжнародна гуманітарна організація і багато інших, які сьогодні запрошені. І я, власне, закликаю до того, щоб ми сьогодні з вами обмінялися досвідом, інформацією, і говорили про те, чим ми можемо бути один одному корисні. І головна мета цього всього – створити такий майданчик, де ми будемо в темі розуміти, хто чим займається, щоб покрити якомога більше громад, де є потреба в таких гуманітарних, саме гуманітарних проєктах. Тому що ми знаємо, що є громади, де є перенасичення певними проєктами, а є громади, де взагалі не покриті. І тому дуже корисно, коли наша комунікація буде більш, скажімо, щільна, ефективніша, і, звичайно, що будуть ефективніші наші тоді проєкти і видимі результати. У нас багато напрямків, куди включаються міжнародні організації, тому що дійсно в часів повномасштабного вторгнення вони стали надійними партнерами і надійним плечем по реагуванню на виклики, які ми маємо зараз. І завжди наголошую і закликаю всіх керівників структурних підрозділів, комунальних закладів співпрацювати, координуватися, звертатися за допомогою напряму і вибудовувати ось такі сталі зв'язки, адже ми зараз говоримо вже не тільки про реактивне реагування, а й про стратегічні цілі і про проєкти розвитку. Тому що ми розуміємо, що зараз на території Кіровоградщини близько, якщо ми говоримо про дітей, більше 20 тисяч дітей, які в зоні уваги міжнародних організацій, так, які отримують відповідний захист і які мають право на це. Тому дуже важливо мати скоординовані дії, і це наш ресурс, це наш потенціал, і ми маємо його розвивати. Велику увагу приділяємо питанню ментального здоров'я, не тільки дітей, а й батьків. Це ж ціла система. Родина, вона повноцінна, і це такий організм, який потребує комплексного підходу, тому маємо не забувати і працювати в цьому напрямку. У нас також запроваджена програма раннього втручання на базі комунального закладу Центру реабілітації дітей з інвалідністю, яка є прототипом і прикладом, також вона інтегрується в громадах по роботі з родинами, у яких є дітки з інвалідністю, що дуже важливо для батьків і для дітей відчувати себе частиною цього соціуму. Тобто різні напрямки, активно працюємо по навчанню патронатних сімей, дитячих будинків сімейного типу для того, щоб фахово і глибинно підходити до роботи з дітками, які мають певний статус. Питання максимально комплексне і об'ємне, тому що з дітей виростають дорослі, які потім формують країну, в якій ми з вами живемо. Тому наше завдання з вами не пропустити цей момент, і поки ми відвоюємо території, відвоювати наших людей, за яких борються найкращі захисники і захисниці України.
проєкту Child Protection так само входить, крім Save the Children британського фонду, так само входить ЮНІСЕФ і так само входить ще організація, міжнародна гуманітарна організація з розмінування. Є ще партнери, які входять до кластеру, це вже українська організація, це Червоний Хрест. Це різні гуманітарні фонди, які, власне, можуть так само доєднатися до цього кластеру, бо, як з'ясувалося, взагалі кластер дуже відкритий і заохочує вступ нових партнерів, бо це покращить розуміння ситуації на місцях. Часто стикаємося з тим, що отримуємо багато листів клопотань саме з віддалених громад, із шкіл, із місцевих адміністрацій, які просять про допомогу і часто не знають, до кого звертатися і де цю допомогу шукати. Якщо говорити про інтервенції саме ЮНІСЕФ, то насамперед, звісно, це гуманітарна допомога, яку ми розподіляємо у тісній співпраці з департаментами освіти, з місцевими відділами освіти на рівні громад і також за допомогою наших партнерів, громадських організацій. Також велика кількість загальнодержавних таких всеукраїнського рівня проєктів, як, наприклад, 9 шкіл області, де навчаються 9032 учні, отримали меблі для облаштування 100 навчальних кабінетів. 7 закладів освіти в нашій області наразі отримали фінансову підтримку від ЮНІСЕФ по облаштуванню укриттів. З метою підтримки рівного доступу до якісної освіти 70 шкіл отримали 512 цифрових пристроїв. Це 256 планшетів для учнів молодшої школи і 256 ноутбуків для учнів середньої старшої школи. Девайси отримали саме дітки з інвалідністю, діти ВПО, діти з малозабезпечених сімей та дітки, позбавлені батьківського піклування. Близько 100 опорних закладів отримали фінансову допомогу в розмірі 3 тисячі доларів, яку можна було витратити здебільшого на ремонтні роботи і на закупівлю необхідного обладнання. І другим траншем отримали опорні школи області по 2 тисячі доларів, які можна було витратити на облаштування їдальні і на закупівлю необхідного обладнання для їдальні. 12,5 тисяч підручників математики були надруковані за сприяння ЮНІСЕФ, і п'ятикласники нашої області отримали дані підручники і можливість навчатися не лише в онлайн, а і в офлайн форматі. Всі ми знаємо, що бойові дії в нашій країні ще не скінчилися. І навіть по тому, як вони закінчаться, ще дуже-дуже багато років ми будемо працювати над очищенням землі. І для того, щоб нашим дітям та й дорослим, в тому числі, було безпечно жити весь цей період, поки триває очищення земель від вибухонебезпечних предметів, для нас важливо надати їм якісну інформацію щодо того, якими правилами варто керуватися для того, щоб убезпечити власне своє життя. Тому сьогодні ми працюємо на цьому фронті. Це один із напрямків нашої діяльності. Саме ми з моєю колегою Юлією є офіцерами з інформування про ризики від вибухонебезпечних предметів і технічного обстеження. І на Кіровоградщині в Кропивницькому ми займаємося таким інформуванням серед дітей, в тому числі починаючи від 6 років і до їхнього повноліття, а ну і також із батьками, з дорослими. Тому на сьогоднішній день всіх тут присутніх я закликаю до співпраці з нами. Ми вже частково охопили цю аудиторію. Це діти і переселенці, і представники громади, ті, які постійно тут проживають. Чому це важливо? Тому що сьогодні вони тут, завтра вони поїдуть на навчання, поїдуть на роботи в інші регіони нашої країни, і ми маємо подбати про їхню безпеку. Нашою основною метою є захист та сприяння соціальній адаптації ВПО у приймаючій громади. Цикл нашої роботи виглядає наступним чином. Щомісяця наші спеціалісти виїжджають до громад області, здійснюють протекшн моніторинг. Тобто це такий широкий захід, де ідентифікуються проблеми ВПО,
соціального, там, юридичного, психологічного характеру. Потім наші департаменти вони реагують відповідно до цих потреб. Це включає в себе роботу нашого юридичного відділу. У нас працює відділ з професійними адвокатами, тобто будь-яка правова юридична допомога, яку потребують діти, які прибули до наших громад, вони отримують на професійному рівні, вплоть до представництва в суді. В подальшому у нас є соціальний відділ, тобто це відділ соціальної роботи, ідентифікуються ситуації, де дітям необхідна якась певна соціальна психологічна допомога. Для цього наші колеги, соціальні працівники, проводять спеціальні заходи, де залучають дітей в ВПО та реагують на їх соціально-психологічні потреби. Коли ми відвідуємо або це дитячий інтернатний заклад, або це МКП, ми ідентифікуємо потреби, які там є безпосередньо в гуманітарній допомозі. Ми робимо запит на УВКБ ООН і це потім приїздимо та роздаємо у громаді. Таким чином ми реагуємо максимально швидко, в тому числі на прибуття евакуаційних потягів, саме ми їх зустрічаємо разом з нашими партнерами. От, тобто, таким чином ми стараємося охопити дітей, в тому числі, соціологічною, психологічною, юридичною та гуманітарною допомогою, відповідно до їх потреб. Хочемо перейти до презентації результатів імплементації проєкту «Екстрене реагування для задоволення потреб психосоціальної підтримки постраждалих від конфлікту та переміщених дітей, членів їх родин в Україні». Наш гуманітарний проєкт покликаний знизити рівень стресу у дітей, підвищити їх психоемоційний стан. І це все є на рівні, якщо ми говоримо, що таке гуманітарна інтервенція і рівні інтервенції, їх там 4, то ми знаходимося в самому низу. Це надання як першої медичної невідкладної допомоги. Те саме надання оцієї першої психосоціальної підтримки і є завданням нашого проєкту, який виконується у партнерстві з британською організацією Save the Children і за підтримки міжнародного гуманітарного донору BHA, це Бюро гуманітарної допомоги. А перший етап нашого проєкту завершився кінці липня. І, власне, перш ніж перейдемо до самих результатів, розкажу більш, скажімо, зрозумілими словами, чи в чому полягала суть цього проєкту. У нас є 4 програми, які сертифіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Оце, власне, і в цьому є унікальність. Що ці 4 програми – це програми для різновікової категорії дітей. Практично, якщо до нас приходить дитина там 3-4-5 років, це теж наша дитина, і до 18 років включно, поки не виповнилося 17, це теж наша цільова аудиторія. І от, наприклад, у нас є така програма для дітей, яка називається TIMAP, це тілесно-орієнтована терапія. Ця програма проводиться однаково, що в Україні, що, наприклад, в африканських державах, чи, скажімо, на азійському континенті. Тобто, абсолютно однаково, тому що вона розроблена і сертифікована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Дуже ця програма має такий великий запит і відгук, тому що дійсно покращується психоемоційний стан дітей. Важливо, от саме, щоб діти ці почали говорити, підлітки почали говорити. І от саме ця програма дає нам ті результати, щоб діти відкривалися. Різні теми, починаючи від управління емоціями, «Моє діло, моє діло», процес прийняття рішень. Надзвичайно важливі на сьогодення такі теми, з якими працюють наші фасилітатори. Третя програма, також не менш цікава, це програма «Харт» – «Зцілення через мистецтво». Там польоту творчості немає, буде презентація, подивитись, може, що ваші діти просто роблять за ці заняття. І при тому, що унікальність цієї програми в тому, що ми нічого не оцінюємо, тут не треба на оцінку робити якусь коробку. Просто через цю творчість діти розкриваються і таким чином знову ж таки отримують цю психосоціальну підтримку. Це для дітей програма. Далі в нас є програма для батьків, також дуже унікальна, позитивне батьківство, де власне ми говоримо про те, як разом сім'я працює над тим, щоб діти були сьогодні ефективними в школі, щоб діти не закривалися, щоб діти комунікували і як знижувати рівень стресу. І четвертий компонент, власне, це кейс-менеджмент, про який я говорила вже,
І тут практично немає жодної організації, з якої ми, до яких ми не зверталися, тому що у нас не тільки свій соціальний супровід через наших міс-менеджерів, у нас ще діє перенаправлення. А перенаправлення – це унікальна річ, це те, про що говорила пані Катерина. Коли вхід до цієї бюрократичної системи, ми встановлюємо контакти з кожною організацією або структурним підрозділом органу державної влади чи органу місцевого самоврядування, який може вирішити ту чи іншу проблему чи питання наших бенефіціарів, які звертаються з певними питаннями. І от, власне, ми не просто перенаправили до якогось органу. Ми маємо зрозуміти, чи надалася допомога, чи як допомога це надалася, який результат від цього. Тобто ще відслідковування, як ця допомога, чи інформація взагалі була на користь тим, хто звертався, чи ні. От, власне, ще такий компонент. В рамках цього компоненту у нас було закуплено дуже багато різних закритих матеріальних потреб, в тому числі, але ми говоримо, що кейс-менеджмент – це тільки про закриття матеріальних потреб. Це ще і психологічні потреби, це ще й юридичні правові потреби, і освітні потреби. Тобто багато різнопланово працюємо саме в цьому компоненті. Ну і, власне, про самі цифри, вони, можливо, здадуться трохи малими, але коли я скажу про те, що для того, щоб стати унікальним бенефіціарієм в нашому проєкті, треба відвідати не менш ніж 8 разів наші заняття. Тобто це структуровані заняття. І от уявіть собі, якщо ви будете бачити цифри у нас зараз на слайдах, їх треба множити на 8. От тоді буде така от реальна цифра охоплення дітей. Дозвольте мені коротко, але дуже інформативно розказати вам про те, що за такий короткий період з березня по липень зробила організація для діток. Активності проводилися не лише в нашому місті Кропивницькому, а в громадах області. Це Новоукраїнська, Новгородківська, Маловисківська і Олександрійська. В майбутньому додадуться інші громади. Відкриті два простори – це в ліцеї науковому та в ліцеї Вікторія П. На карті представлені локації, де ми працювали до липня місяця. Про активності, які були на цих локаціях, коротко розказала моя колега. Скажу від себе особисто, коли я приходжу на такі заняття, мене просто переповнює оця величезна дитяча енергія, яка відходить від них, коли вони працюють. Дітки малюють. От ви не повірите, або руками, або ногами. Це може бути кісточка, пензлик якийсь, вушна паличка, спонжик, що таке ще, губка для посуду. Вони цим всім малюють. Малюють на папері, малюють на картоні, малюють ручками, всім, чим можна. Крім того, що здійснюється діяльність власне в місті, мобільні бригади працюють в громадах. В яких безпосередньо локаціях ми вже були, да, і куди ми ще хочемо? В Кропивницькому були задіяні учні саме ліцею Вікторії П., ліцею науковий, комунального закладу навчально-реабілітаційний центр Кропивницької міської ради. Також були в ліцеї «Європейська освіта» та деяких дитячих садочках. В громадах в Новгородці безпосередньо це гуртожиток «Комфорт» і Новгородківський ліцей. В Новоукраїнці ліцей номер 4 та центр «Зоріт» Малівисці. Ліцеєм, да, гімназія та Вись. В Олександрії, це ДЮЦ Шакала і гімназія. Що стосується показників, вони, да, дійсно, можливо, є такими маленькими цифрами, але, як говорила колега пані Любов, про те, що це треба все множити на 8, адже кожна дитина відвідала кожне заняття 8 разів. Загалом за цей період роботи проведено було близько 700 різних заходів для різних діток, і загальна кількість всього у проєкті за цей період була 1500 дітей. Відкрилися власне простори 1 червня. Захід був присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Зараз вони активно працюють.
Можна зробити такий маленький висновок, що дівчатка ходять дещо активніше. І, ну, якби я займаюся, власне, статистикою, є така цифра. Хлопці перших 5 занять ще ходять, а на 6-7, ну, вони вже кажуть, нібито нам досить. Але це така, ну, це статистика. Ще крім цих програм для дітей, у нас є дуже цікава програма «Позитивне батьківство». За цей період роботи 100 батьків прийняло участь в цій програмі, причому тут було навіть 15 чоловіків. Це також, ну, як на мій погляд, вражаюча така цифра, тому що чоловіки також не дуже з задоволенням приходять, хоча зараз ми були дуже вдячними за те, що відвідали таку програму. Ця програма продовжується, тому також запрошуємо всіх долучатися, адже від себе особисто скажу, програма унікальна і дуже цікава. Але, але додайте, що 8 разів треба батькам відвідати, да, знову наші заняття. 8 відвідали, да, а потім отримують гарний такий сімейний подарунок для діток. Для домашньої творчості. Для домашньої, да, творчості. Так, крім цих активностей, які в нас зараз є, це і TeamUp, LifeSkill, Heart, у нас будуть ще інші програми з вересня місяця. Є ще напрямок в нашій організації, це напрямок Case Management. Супер важливий напрямок, де дійсно надається реальна допомога діткам, які потребують цієї допомоги. Це починаючи від перенаправлені ті чи інші структурні підрозділи за потреби, закінчуючи і гуманітарними наборами, і різного роду матеріальними цінностями, дітки отримали бажане. Коли якийсь працівник працював з дітками, він задав таке просте питання, знаєте, а що ви зараз найбільше хочете? І ми, коли статистичні дані вже передивлялися, тому що я не працювала з дітками, знаєте, були такі відповіді, ми хочемо великий банний рушник. От знаєте, ну здавалось би, ну що таке рушник? Оце так, якби кому здавалось. А насправді для дитини це була. І в нас далі буде також фото, коли діти отримали ці подарунки того бажаного, що вони хотіли. Це дуже величезна дитяча радість. Це так коротко, такий, знаєте, як анонс рекламний для того, щоб до нас йшли. До речі, плануємо зараз також розширити локації, де ми будемо працювати. Хочемо ще затронути Бобринець, Компаніївку, Знам'янку. Ми їздимо вже в Долинську, вже який ми п'ятий раз були, як це недалеко, але ми розуміємо, що там є багато ВПО, що там є запит на наші активності. Олександрівку також хочемо додати. Ну і власне все залежить від тих ресурсів, на які, скажімо, цей зачинник готовий буде вкладати в нашу область. І сподіваємося, що якомога більше дітей, їхні сімей будуть долучені до нашого проєкту. Але я вам скажу, щоб не було тих результатів і власне стабільності, сталості цього проєкту, якби не були ще наші дорогі партнери, яких ми дуже любимо. Це наші дві партнерські школи, які відчинили нам двері для того, щоб ми ці локації там облаштували, наповнили її всім абсолютно, що дітям би сьогодні хотілося мати, гратися і таке інше. Це науковий ліцей Наталія Чередніченка і це Вікторія П. пані Світлана Пахомова. Я запрошую, хто з вас хотів би перший. На сьогодні ми розуміємо, що всі діти є постраждалими від війни. В нашому закладі навчаються учні внутрішньо переміщені особи, це 112 дітей, і тому зрозуміло, що і їм, і дітям, які проживають в Кропивницькому, співпраця і та допомога, яку ми отримали, вона є дуже важлива. Чому? Тому що стан стресу у дитини, він провокує зниження рівня навчальних досягнень, це по-перше. І це означає, що у дитини знижується пам'ять, увага, дитина гірше спить. І отже, це все приводить до погіршення результатів навчання і до погіршення здоров'я. Тому зрозуміло, що в ліцеї наукові психологи працюють, але психологи, які працюють в закладі на таку велику кількість учнів, не в змозі надати таку багатогранну підтримку, як ми отримали, працюючи з співпраці з Save the Children. Зрозуміло, що 8 тренінгів, які має змогу отримати, пройти кожна дитина, значно покращують психоемоційний стан. Дитина стає більш комунікабельною. А ми знаємо, що багато дітей, які знаходилися на дистанційній формі навчання, крім тих проблем, які я вже назвала, мають проблеми із комунікацією.
Тому саме програма така, як ХАРТ і ТІМАП активності, вони дійсно дають дітям можливість розкомплексуватися, знайти друзів, почати спілкуватися, легше йти на контакти, як результат розповідати про ті проблеми і ті питання, які хвилюють сьогодні. Це є дуже важливим, адже діти внаслідок стресу бувають ще й закритими. Тому досить активно долучилися ми до співпраці. Все літо в просторі Save the Children лунали і лунають голоси наших учнів. Дійсно бажають продовження, і воно буде досить активне, тому що сьогодні якраз ми збиралися на таку невеличку нараду, намітили, як ми будемо співпрацювати далі, розширювати коло учасників і тільки з надією на те, що проєкт буде розвиватися і якомога більше учнів зможе долучитися до цієї важливої програми і покращать і здоров'я, і психоемоційний стан, знайдуть коло спілкування, ну і тим самим дійсно юні наші ліцеїсти і ті дітки, які приходять, зможуть покращити багато аспектів свого життя. Коли дітки виходять після таких тренінгів, видно їхні якісь зміни, їхні натхненні обличчя, їхні очі, які якимось чином загоряються. Тобто це, ну, дякуємо за таку співпрацю дуже. І ще хочу сказати, що ось таку, мабуть, неоцінену допомогу, яку надали, це і щодо облаштування укриття. Тому що деякі моменти дуже багато нам поставили, ставили різної матеріалів, які ми можемо використати і в подальшому, в навчальному процесі, в нашому укритті, в нашому сховищі. Ну і те, що влітку теж, от зараз до нас дуже багато діточок продовжують ходити, і це не лише наші учні, це дітки з мікрорайону, з якими дуже активно співпрацюють працівники Save the Children, і, ну, теж сподіваємося на подальшу співпрацю, тому що, ви знаєте, дійсно, ось те ментальне здоров'я, ось та психологічна, мабуть, рівновага дітей, вона є найважливішою. І, ну, не хочу повторюватися, але так само, да, психологів недостатньо, психолог не може звернутися до кожної дитини. Але ось такі от групові індивідуальні заняття, які проводяться, це дуже велика допомога. Коли ми за перші там 2,5 місяці дали певні результати роботи, і СЗЧН каже, давайте зробимо укриття там, де ваші є простори. Тому що коли заходиш в укриття, від них стає дуже сумно. Дуже, знаєте, так от, темно, сумно, плачевно і це все. І класно, коли є ремонт, а коли немає, коли там сиро, коли там взагалі, ну, нема нормально на чому сидіти. І так, як ми розуміємо, що зараз пішли і ремонтні роботи цих укриттів, і от в ліцеї науковому зараз ще досі, да, ремонти ще тривають, ми вирішили, що ми наповнимо їх трошки світлом, додамо трохи фарб. І це книжкові шафи, це книги, це різнокольорові диванчики, це мати різнокольорові, це, ну, от банально ліхтарі, обігрівачі і навіть по одному екофлоу. Це, тобто, такі невеличкі, да, от, якби зарядні пристрої, які дадуть дійсно світло для цього шелтеру. Сподіваємося, що це і покращить як і навчальний процес в цих школах, так і наші активності, які можна просто брати і переносити в ці шелтери і там продовжувати працювати. Я вважаю, що це класно. А також ми мріємо про те, щоб не тільки 2 простори були в нашому місті, а ці простори збільшувалися. А для цього треба нам також посилити співпрацю з департаментом освіти та управлінням освіти. Я запрошую до слова якраз пані Ларису Костенко, начальницю управління освіти Кропивницької міської ради. Дякую всім нашим партнерам, тому що Кропивницька територіальна громада співпрацює з всіма громадськими організаціями, міжнародними організаціями. І ми вміємо і приймати допомогу, і організовувати активності. І дуже добре, як звернула увагу пані Катерина, що ця співпраця, вона була комплексною, що в нас відбувається, партнери звертаються, і ми визначаємо ті заклади, в яких вкрай необхідна допомога, щоб цю допомогу отримували і заклади, і діти, не один все, так, а отримували всі, і це партнерство, воно розвивалося.
За рахунок наших партнерів ми відремонтували 5 укриттів. І останнє укриття, яке ремонтується, це наш ліцей науковий. Допомогу нам надає ЮНІСЕФ. І саме ми визначали цей заклад, тому що це найбільший заклад в нашому місті. І саме в цьому закладі більше отримують допомоги наші дітки. У нас є 11, по-моєму, чи 10, чи 11 громад, де немає взагалі позашкілля. Супер. Ця історія схожа, ну, ця історія може дати поштовх, да, показати, що таке якісне позашкілля, що дітей можна займати, дітям можна давати інструменти через це. І таким чином, можливо, ми надихнемо громади, тому що ми в постійній комунікації, постійно наголошуємо на тому, що треба створювати позашкільні майданчики. Надихнуть лідерів громад для того, щоб з наступного року вже закласти кошти і формувати свою позашкільну базу. До нас прийшов хлопчик, переселенець з ВПО. Він мав дуже таку, ну не трагічну, але сумну історію. Він попав у полон разом з батьком. Це була Миколаївська область, і на його очах батька били. І саме оці заняття, які він проходив з вами, ну, з вашою командою, він почав посміхатися. Ми йому як би не робили, і з ним і психологи працювали, і мама тоді зрозуміла, бо ми їй постійно говорили, що треба хлопчика показати і психологу, можливо, і навіть психіатру, що не боятися потрібно. І саме ваші оці заняття дали поштовх і мамі, і цьому хлопчику, що він трошки змінив. А таких, вибачте, історій ми можемо наговорити дуже багато. Тому що кожна історія – це унікальна. Діти наші всі переносять дуже багато такої тривожності. І ті діти, які приїхали до нас з ВПО, і ті діти, які тут. Ми бачили дітей, які при повітряній тривозі падали на землю, закривали собі голову, тому що діти бачили такі нальоти, вибачте, дуже страшні. Слава Богу, ми цього не бачили, але ці діти, які бачили її однокласниці, наприклад, цієї дівчинки, вони кажуть, що це таке? Тобто всі тривожні. І тому такі програми, як ви зробили, це круто і це класно, і буде підтримуватися і з нашої сторони, як і директора школи, як депутати, плюс ще ми можемо запартнеритися ще як громадські активісти. Наше завдання – це створити максимально безпечне середовище. І коли дитина себе відчує, що вона тут в безпеці, що її ніхто не оцінює, ніхто не кричить, що тут немає жодних абсолютно там тиску, перешкод до того, щоб дитина була сама собою, тоді це працює. І от ми також закликаємо і наші партнерські заклади освіти, що у нас є політики певні, от, наприклад, там політика сейфгардінгу, да, або політика антихарасменту. Це означає, що не тільки ми, як організація виконавча, маємо дотримуватися, а абсолютно все середовище, яке задіяне в роботу цього проєкту. Тобто це ті локації, це ті і, скажімо, поряд локації, якщо ми, наприклад, працюємо в гуртожитку Новгородківському, там живуть різні люди. Ми, до речі, зіштовхнулися з певними проблемами, тому що в гуртожитку і є ВПО, і є місцеві, і є люди з девіантною поведінкою в тому числі. І ми тут розуміємо, що своїми силами ми тут навряд чи зможемо, да, з дорослими людьми провести певні там профілактичні заходи і розказати їм, що таке сейфгардінг, що таке безпечне середовище, бо тут діти і таке інше. Тому для нас буде важлива підтримка і служби у справах захисту дітей, і соціальних, і департаменту соціальної політики, молоді та спорту, які також тут сьогодні присутні. Тобто абсолютно потрібно зараз разом подумати, як ми можемо оце безпечне середовище для дітей створити. Хотілося б сказати, що отака наша консолідація зусиль, співпраця, да, вона обов'язково має дати позитивний результат з питань саме от захисту, да, які, ну, захисту прав дитини. Оскільки, як говорять, да, у нас є, ми маємо таку потребу, да, а у вас є можливість. І якщо ми будемо це об'єднувати наші зусилля в цьому напрямку, тому я вважаю, що просто позитивного результату не може не бути. Тому ми готові до співпраці. У разі наявності інформації, яка вам цікава, в нас наявна, ми готові завжди обмінюватися такою інформацією.
Знову ж таки, в нас центр соціально-психологічної реабілітації дітей, в ньому перебувають діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, діти, які залишилися без піклування батьків. Тому у разі, якщо ми організуємо роботу з цими дітьми, саме по існуючим вашим програмам, ми будемо дуже раді за співпрацю. Попри всі ті виклики, з якими ми боремось, ми розбудовуємо потужну систему з європейськими цінностями і з правовими європейськими цінностями, адже Кіровоградська область також є учасницею всеукраїнського пілотного проєкту «Правосуддя дружнє до дитини» спільно з ЮНІСЕФ. Тобто ми будемо відпрацьовувати ось ті підходи, які будуть формувати гідне ставлення і відповідне нетравматичне ставлення до дітей, щоб з дрібних порушників вони все-таки виростали достойними громадянами, і ми їх могли зберегти у тому в гідному напрямку розвитку і зростання. Тому Барнахус, правосуддя дружнє до дитини, всі ті елементи, які зараз ми вже створюємо, дуже важливі для того, щоб через 5-10 років це вже було не щось нове, а щоб це було базовою цінністю і розумінням. І так само, коли ми кажемо про ментальне здоров'я, дорослим дуже важко зараз пояснити необхідність сформувати культуру, а от через дітей ми сформуємо якраз те покоління, яке буде сприймати органічно, природньо, які будуть мати навички самодопомоги, адже у 80% питань психологічного характеру можна справитись, маючи навички самодопомоги і розуміючи, як це зробити. І ось дійсно в екосистемі ментального здоров'я є активність фізична, центри, безпечні центри, молодіжні центри, різні платформи для дітей, де вони можуть спілкуватись, об'єднуватись, відчувати дотичність до діяльності і відчувати, що вони не одні. Тому насправді це от зараз будується ціла екосистема. Абсолютно, і, да, цих горизонтальних зв'язків. Так, і кожен внесок дуже важливий. Хочу також зазначити, що були в Малій Висті, дивились всі школи. Ну дійсно, ось цей підхід проєктного менеджменту і те, що ви з добре, як ви прокачались добре, і наскільки зараз міський голова орієнтується в всіх цих питаннях і розуміє важливість і включається в процеси, це дійсно класний результат, тому що і громада виглядає дуже так сучасно, оновлено, розуміє, куди рухати. Школи класні, що дійсно і не страшно під час тривог там залишатися, залишати дітей. І всі прямують до розвитку, а це головне, і це прекрасно. На сьогоднішній день я назову цифру, що ми допомогли, це 420 мільйонів гривень. Це допомога, яка направлена не тільки на продукти харчування, там засоби гігієни і так далі, але це допомога зараз, яка направлена для того, щоб зробити приміщення, ті місця компактного проживання переселенців, якщо брати зараз дітей, то це школи, дитячі садки, амбулаторії і так далі. Воно ж, якщо глобально дивитися стратегічно наперед, то це воно залишиться і вже буде більш досконалено для подальшого там для дітей, для садки і так далі. Але паралельно з цим ми робиться ремонти і в будівлях там, де проживають переселенці вчасним, де ми допомагали таким направленням. Все це робиться завдяки нашим партнерам. Данський, у нас офіс Данського і Швейцарського Червоного Хреста. Дуже серйозна і дуже потужна підтримка, я маю на увазі фінансова направленість, тому що фінанси зараз – це основне, що в нас не вистачає, де ми можемо закупити і таке інше. Ось останнім часом у нас проблема була – це закупівля і дуже в великих кількостях генераторів. Генераторів для і місця компактного проживання, і для і не тільки. Ну, все це, що робить Червоний Хрест на сьогодні, це в тісній співпраці з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, основний напрямок. Все це, що ми робимо, все ми, безумовно, і з департаментом освіти, і охорони здоров'я, все це робиться тільки в тісній співпраці з державною обласною адміністрацією. Я розумію те, що напрямок сьогоднішньої нашої розмови – це про дітей,
Ну, якщо ми не будемо бути дорослим, то вже і дітям не буде дуже приємно. Тому йде допомога, дуже серйозна допомога, і допомога ця не зменшується. Допомога йде. На сьогоднішній день із 49 територіальних громад ми вже десь зробили ремонти більше в 20 громадах. Більше 20 громадах. І продовжується ця робота, і вона, я думаю, і в нас йде зараз 11 програм задіяно, які веде Червоний Хрест. Вже на порозі буде в нас програма, вже підключається Іспанський Червоний Хрест. Буде ще одна програма, яка направлена для здобуття професій переселенцями або їх перекваліфікація за кошти, які будуть виділятися на даній програмі. Я вдячний співпраці з органами державної влади, органами місцевого самоврядування. Ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу і зробити все найкраще для наших переселенців. Буває так, що, наприклад, хтось із членів родини в ЗСУ, інша, наприклад, мати чи батько, мати виїхала за кордон. Діти є з бабусями взагалі, які залишені, або взагалі з третіми родичами, ми з такими ситуаціями зіштовхувалися. Тому якщо буде допомога у пошуку такої інформації, були би дуже просто вдячні, щоб допомагали тим, хто реально це потребує, і потребує цієї підтримки. Що у нас буде по результатам сьогоднішньої зустрічі? Віталій Миколаївич, прошу Save the Children ввести в наші координаційні зустрічі з міжнародними організаціями. Прошу відповідні профільні департаменти і служби соціального захисту обмінятись контактними номерами телефонів або визначити відповідальних фахівців відділу, з ким можна комунікувати, якщо виникають певні питання.